Привіт, друзі! З вами Андрій Козлов, а це означає, що ви дивитесь «Типічний русский мир». Концентрат скрепності, величі і смікалочки. Зі смаком пломбіру і гальмівної рідини. І нам вже страх як не терпиться поділитись всім цим із вами. Так що не затягуємо і вилізаємо з печер. Піщірний русофоби. Схоже, що Ільнас Галявіїв, який влаштував бійню у Казанському ліцеї, відкрив якийсь ящик Пандори. І відтоді демонстративні напади і безладна стрілянина в РФ відбуваються чи не щотижня. Минулий винятком не став. Цього разу постріли пролунали в Екатеринбурзі. В Екатеринбурзі мужчина із окна стріляє в ці хвилини по прохожим. Предположительно, з карабіна Сайга. Пострадали вже двоє. Стрілець встиг випустити близько 50 куль, важко поранив 9-річну дівчинку і підстрелив в ногу розгвардійця, який прибув на виклик. Як розповіли очевидці, чоловік живе в цьому будинку і вже кілька днів був у запої. З жінкою вчора так поругався, говорить, і тут п'яний сидів у дворі, йому всі зашарахалися подальше. Спочатку він навіть намагався взяти у заручники своїх товаришів по чарці, але тим вдалося втекти. Тоді стрілець відправив знайомим повідомлення про те, що йому набридло життя, і він сьогодні помре і всіх постріляє. На повідомлення, звичайно, ніхто уваги не звернув. Після цього вийшов напівголий на балкон, вигукнув щось про те, що вимагає заборонити гомосексуалізм, і відкрив вогонь. Тривало все це кілька годин, доки поліція таки не наважилась на штурм. Коли спецназ увірвався в квартиру, злочинець намагався відстрілюватись, але його таки затримали. І навіть будинок не довелося спалювати, як у Підмосков'ї, коли у березні брали стрілка з нових вішок. Але найцікавіше тут, напевне, це особа того, хто стріляв. Сергей Балков последние годы работал в ЧОПе «Град». Ранее он служил в рядах МВД. Однако, по неподтвержденной информации, в начале 2000-х убил соседа и был уволен. Ну, я не знаю, я не удивлен. Вот если бы водка подешевела, я бы прямо сейчас скончался. Ми, якщо чесно, теж не так, щоб дуже здивувались, але служив Балков всього лише прапорщиком, тому навряд чи його відмажуть. Але ось на слідство тепер чекає дуже непроста задача. Вигадати, як пов'язан стрілець із аніме і Навальним. На Росії ж інакше не буває. А ось герой-космонавти із запітнілим забралом, той самий, який вдарив жінку ногою у живіт на мітингу в Пітері, з Навальним точно ніяк пов'язаний не був. Ну, кайданками хіба що. Тому і шукати його взагалі не обов'язково. Та й тим більше, кого шукати, незрозуміло. Личность не могли установить ни сотрудники 76-го отдела полиции, ни их коллеги из Управления собственной безопасности ГУ МВД. Параллельно следователи и руководство следственного отдела СК по Центральному району Санкт-Петербурга. Це ж прямо як у Маршака виходить. Ищут пожарные, ищут милиция, ищут давно, но не могут найти. Це, власне, і стало для слідчого комітету приводом справи не відкривати. Ну, в цій ситуації ми просто наші повномочі здесь все. Не впевнений, чи дивиться нас хтось зі слідчого комітету? Дуже сподіваюся, що так. Але типічний русский мир вирішив їм трошечки допомогти знайти негідника. Я би хотів вам свої глибочайші іскрені звинення принести. Мент, який представився Колею, приходив вибачатись у лікарню до Маргарити Юдіної з квітами. Більше того, приходив не сам. Не держите зла. Он очень переживает, Маргарита Викторовна. Вот. Ну, що сказати? Тут, напевно, ще тільки ось цього чувака не вистачає. І ще кілька слів про найсправедливіше у галактиці правосуддя. Під Оренбургом першокласника хочуть притягнути до відповідальності за участь у незаконному мітингу, якого, по суті, і не було. Первоклассник из села Александровка Оренбургской области обвиняется в участии в несанкционированном митинге. Мальчик вместе с другими учениками вышел с небольшим плакатом с просьбой отремонтировать местную школу.
Справа була наприкінці травня, а на лінійці з нагоди останнього дзвоника учні та батьки вийшли із плакатами і записали звернення до президента та голови регіону з проханням звернути увагу на умови, в яких навчаються діти. У 2019-му будівлю сільської школи визнали аварійною. І якби все. Школу відселили, ремонтом ніхто не займався, а уроки увесь цей час проводили у непризначених для цього кімнатах дитячого садка і інтернату. Потім ми взагалі захотіли перевести дітей до іншого навчального закладу за 30 кілометрів від Олександрівки. Ця інформація і стала причиною того, що люди вийшли із проханням прискорити ремонт. Але ж це Росіюшка! Местный участковый и инспектор ПДН сочли, что линейка больше напоминает несанкционированный митинг, и пригласили для беседы в полиции не только взрослых, но и детей. Семьям пригрозили штрафами от 30 до 50 тысяч рублей. Загалом сподобалося всім. Ось, правда, грошей на такі штрафи у батьків школяра, який потрапив у кадр, немає. Обіцяли допомогти односельці. Кажуть, в разі чого скинуться. Але є й хороші новини. Гроші на ремонт школи після того, як випадок набув розголосу, одразу ж знайшлись. Хоча, судячи з того, які штрафи збираються вліпити батькам, виходить, що ремонт вони будуть робити своїм коштом. Пусть вернуть деньги. Сподіваємося, що грошей хоча б на ремонт туалету у школі вистачить. А то ж, як воно виходить? Космічна наддержава все одно у дірку в підлозі доводиться. Проблема стоїть настільки гостро, що одна компанія із виробництва побутової хімії навіть влаштувала конкурс на найгірший шкільний туалет Росії. За худший туалет надо было голосовать сердцем, ну то есть сердечками. У кого больше лайков, тот и получит приз. Конкурсантів назбиралося більше сотні з усієї країни. Школи навперебій відсилали фото своїх вбиралень, і не менш активно на акцію реагували місцеві чиновники. Мовляв, що то за маячня? Туалети у нас зразково-показові. Дети у нас в туалетах даже сидят, едят. Если бы все плохо было, разве кто-то ел бы в туалете? Некоторые там прямо на полу уроки переписывают. Это уже о чем-то говорит. Говорит о том, что все хорошо. Але конкурс таки провели. Переможці визначили до всього ж шістьох, а не трьох, як планували. Але цікаво тут інше. Взаємозв'язок, який виявили журналісти каналу «Дощ» і математик Сергій Шпількін. Шпилькин заметил корреляцию между показателями учебных заведений, в которых располагались избирательные участки на прошлогоднем голосовании по поправкам в Конституцию, и качеством уборных в этих школах. Согласно полученным данным, наиболее неустроенные туалеты находятся в тех учебных заведениях, на участках, в которых голосующие больше всего поддержали поправки в основной закон. Так, наприклад, у школах переможця в показник підтримки обнулення коливався від 65 до 92%. А ось там, де правки до Конституції не підтримували, з туалетами справи йшли трохи краще. Не поняли, да? Це Росія! Але не тільки своїми туалетами славні росіянські зодчі. З дорогами у них теж с**ка. Деревянная дорога из отходов лесопилки. Построили ее в Семеновском районе. Дорога из Горбыля ведет на кладбище. Север Нижегородской области – край лесодобычи, но сотворить такое в голову еще никому не приходило. Але місцевим це високотехнологічне ноу-хау чомусь не сподобалось. Кажуть, тепер на цвинтар ні проїхати, ні пройти. Хоча у певному сенсі всі росіяни йдуть дерев'яною дорогою на цвинтар. У дерев'яних черевиках. Все в слезах идут, в горе. И вот так ты вот пройдешь, не пройдешь. Вот тебе последний путь твой. Выстелили. И не розуміють дурні, що все це насправді ж для їхнього хлопського щастя. Владимир Владимирович ще коли завдання по тривалості життя поставив? К концу следующего десятилетия Россия должна уверенно войти в клуб стран 80+, где продолжительность жизни превышает 80 лет. А тепер ось, будь ласка, дивіться, яка воля до життя в людей з'явилася. Не дай Бог, я здесь умру. Я не хочу здесь умирать. У нас скоро кладбища не буде. Та й взагалі, не подобається дерев'яна дорога? Можна відремонтувати так, як в набережних Челнах. В Челнах к приїзду делегації з Москви екстрено красять асфальт. Це працівники заводу КАМАЗ так готуються зустрічати прем'єр-міністра Раска Федераска Михайла Мішустіна. Він саме приїжджав туди поговорити про розвиток промислового гіганта. Хоча на заводі кажуть, що подібних розпоряджень не давали. І все це – особиста ініціатива трудящих.
Естественно. Ну а поки на КАМАЗі фарбують асфальт, держава думає, як же ще поліпшити життя своїх вірнопідданих. Начебто ж все вже є. Живуть у достатку, дороги будують, медицина на висоті, навіть хмиз збирати дозволили. Загалом довго думали і нарешті придумали. В Росії можуть создати реєстр самогонних апаратів, тому що люди торгують вредним самогоном. Сувора російська відповідь ковід-паспортам. Хочуть створити щось типу бігдата, але про самогонні апарати. У планах Росалкогольрегулювання обкласти девайси акцизом, продавати їх тільки у спеціальних магазинах і повнолітнім, сертифікувати у пожежних і, звичайно ж, все перерахувати і офіційно зареєструвати. Навіщо? Ну, зрозуміло ж. Нужно більше золота. Хоча, можливо, хтось остаточно побив горщики із Дмитрієм Медведєвим. Дмитрій Медведєв гонить самогон. І це все на сьогодні. Кохайтесь, чорнобриві. Це був типічний русський мір і ваш невгамовний тренер з метання кізяків у мавзолей Андрій Козлов. Побачимось!